8 година, як час поговорити про найактуальніше на цей час. У студії Тетяна Бут, вітаю вас. Один український військовий загинув, ще один отримав поранення минулої доби на сході України. Вночі бойовики режиму тиші не порушували. Вдень штаб АТО зафіксував 5 обстрілів з боку російських найманців. На Донецькому напрямку під мінометний та стрілецький вогонь потрапили оборонці Водяного та шахти Бутівка. З мінометів окупанти гатили по Зайцевому. З гранатометів обстріляли українські опорні пункти в районі Кримського і Новолуганського. Транзит амфетаміну з окупованої Макіївки зупинили правоохоронці на Донеччині. З Ордлуам наркотики переправляла жінка. Бізнес поставила на широку ногу. Через інтернет вона шукала клієнтів на українському боці, а потім переправляла їм замовлення поштою або віддавала особисто. Під час чергової такої операції наркоторгівку затримали. Тепер їй загрожує 10 років за ґратування. Трьох наркоторговців затримали столичні правоохоронці, ділки продавали марихуану та опій. Поліція стежила за ними цілий місяць, щоб піймати ділків, коли зробили контрольну закупівлю наркотикам. Під час обшуку злочинці знайшли мічені правоохоронцями гроші. Чоловіки можуть сісти до в'язниці на 10 років. У Харкові тепло повертається до осель. Пізно ввечері, за даними Харківської обласної адміністрації, підключили дитячий будинок та медкомплекс. Сьогодні до обіду обіцяють вімкнути тепло у 80 будинках, які досі без опалення. Школи та десятки в місті працюватимуть у звичайному режимі. Я нагадаю, в суботу в Харкові на теплотрасі сталося 4 прориви. 20-градусний мороз, без тепла залишилося понад 650 будівель, серед них дитячі садки, школи та лікарні в двох районах міста. Обласний дитячий будинок дитини та великий медичний комплекс рятувальники обігрівали тепловими гарматами. На цю хвилину нам нарешті вдалося уточнити чітко, де у нас порив на тепловій трасі. Значить, там образувалась тріщина порядка 1,5 метра по длині. Зараз повністю у нас по резервній ветці подан в Немишлянський район теплоноситель. Первым делом мы будем подключать, и уже сейчас идет подключение, это больничного комплекса, роддома. Без тепла можуть залишитися жителі Теплодара. На Одещині місцеві котельні збираються відімкнути від газу за борги. Про це повідомили в мерії. Міська влада отримала попередження від Одеської ТЕЦ про те, що 28 лютого «Одесагаз» припинить подавати газ через борг споживачів на понад 4 мільйони гривень. Мерія просить містян заплатити за опалення, аби ТЕЦ могла розрахуватися з облгазу. З теплом у серці в Києві напередодні благодійники влаштували велике свято для дітей з особливими потребами. Фокуси, майстер-класи з рукоділля, концерт, солодкі стіли, навіть фаєр-шоу. Як все було, бачив Даніл Снісер. 9-річна Ксенія старанно розфарбовує свого улюбленого казкового персонажа. Художній хист дівчинка вперше проявила у 3 роки, розповідає її мама. Відтоді свої думки та емоції Ксенія втілює в малюнках. Через синдром Дауна юна художниця майже не розмовляє. Тож такі майстер-класи корисні як для розваги, так і реабілітації, каже Наталя. Отсутствие речи, а это нужен логопед. Логопед мы посещаем 3-й год за собственные средства. Живя здесь, в этом микрорайоне, бесплатных логопедов нет. Тоже рисование, куда-то ребенка отвезти, где-то чтобы он побыл, чтобы ему было интересно, чтобы было какое-то развитие социальное, в быту. Очень благодарны, очень рады, что о нас помнят и заботятся. Під одним дахом напередодні зібралися майже 500 дітей з особливими потребами. 3 роки тому їхні батьки згуртувалися і створили благодійний фонд «З теплом у серці». Відтоді регулярно влаштовують для малечі свята, аби додати їм трохи щастя. Треба кожній дитині приділити якусь увагу, тому що не завжди мама може зробити свято вдома, тому що багато коштів йде на реабілітацію, на ліки. Да? А бувають такі моменти, що мама сама виховує, і коштів взагалі немає. Зараз у нас вже велика організація, і нас, діти не стесняються виходити на вулицю, так само, як і мами не стесняються, і суспільство становиться більш лояльним таким дітям. Організовували дійство, кажуть, усім миром. Розважали дітей майстри з рукоділля, аніматори, фокусники, столичні артисти, як дорослі, так і зовсім маленькі, потішили концертом з піснями і танцями. Для нас це велике розвиття, великий скачок
взагалі в розвитті. Для таких дітей це соціальна адаптація. Після вистави дітей частували солодощами, а на сам кінець влаштували яскраве фаєр-шоу «Просто неба». Даніїл Снісар, Євген Пахульчук, новини телеканал «Інтер». Іракський суд засудив 16 жінок, громадянок Туреччини, до смертної кари. Це так звані наречені джихаду, жінки, які вступають до ІДІЛ, аби підтримувати моральний дух бойовиків. Затримані зізналися, що також допомагали чоловікам в організації терактів. Ісламістів повністю вибили з Іраку кілька місяців тому. Відтоді в країні тривають судові слухання над сотнями наречених джихаду з інших країн, яких затримали після захоплення опорних пунктів ІДІЛ. Четверо людей загинули через торнадо у США. Негода охопила штати Теннессі, Арканзас і Кентукі. Там сильний вітер потрощив будинки. Півсотні людей змушені були переселитися до притулків. На додачу до торнадо пішли зливи. Потоки води зносили автомобілі з доріг. Синоптики прогнозують подальше погіршення погоди. Шестеро людей поранені, із них двоє серйозно внаслідок потужного вибуху в британському місті Лестер. У повітря злетіла одна із крамниць, потрощила навколишні будівлі. На місці працюють рятувальники, мешканців прилеглих будинків евакуювали. В поліції впевнені, що це не теракт, що вибухнуло, з'ясовують. Спочатку я почув звук вибуху, не надто гучний. Одразу після нього струсонуло увесь будинок. Було таке враження, що зараз впаде стеля. В американському штаті Оклахома власниця крамнички зі спиртним та її донька в притул розстріляли грабіжникам. До них увірвався невідомий та почав вимагати готівку з касового апарату. Після того, як він отримав, що хотів, власниця та її донька, які саме були біля каси, зарядили пістолети і відкрили вогонь по грабіжнику. Пізніше вони пояснили, що, цитую, не збираються бути жертвами. Чоловіки з важкими пораненнями тепер в комі. Життю жінок, попри ушкодження, нічого не загрожує. Тисячі людей вийшли на вулиці Брюсселя із протестом проти міграційної політики уряду. Вони заявляють, за допомогу мігрантам їх не повинні карати. Я нагадаю, бельгійські урядовці хочуть дозволити обшукувати домівки не лише мігрантів, а й бельгійців, які надають притулок. Протестувальники просять ставитися до біженців гуманніше. Я думаю, що бельгійський уряд не розуміє, наскільки нещасні ці люди. Ми приймаємо тих, хто не має майбутнього у своїй країні. Це нормально, що вони тікають від війни та бідності. Я б теж утікала, якби була на їхньому місці. Навіть платила б контрабандистам, якби знала, що десь є краще життя. У малайзійському селищі Куала-Ланда рятують слонів-одинаків. Тварини, які постраждали від людей чи відбилися від зграї, забирають притулок. Головна мета – налагодити контакт між слонами та місцевими жителями. Чи все вдається? Дивіться далі. Цей слон на ім'я Селенданг втратив частину ноги в пастці, яку встановили в лісі люди. Травмовану тварину вчасно помітили працівники притулку Куала-Ланда в Малайзії. Селендангу встановили спеціальний протез, і він лишився жити тут, разом з іншими своїми родичами, які колись постраждали від діяльності людини. У центрі захисту нині живе 26 слонів. Вони змушені були відокремитися від своєї зграї, бо постраждали через конфлікти з людьми в різних регіонах Малайзії, або ж їх використовували як транспорт. Працівники притулку кажуть, місцеві не розуміють, що індійські слони під загрозою вимирання. Часто вони встановлюють пастки, аби захистити врожай, який з'їдають слони, або ж полюють на них, щоб потім продати бивні на чорному ринку. Та головне, винищуючи ліси, люди позбавляють диких тварин їхнього середовища існування. У Малайзії лишилося приблизно 1200 індійських слонів. Це на третину менше, ніж було ще 4 роки тому. Ці слони зазвичай просто собі бродять лісом. Вони не можуть вижити самостійно, тому ми повинні привозити їх сюди. Ми добре за ними доглядаємо. Та тут не лише миють, годують і лікують слонів. Головне завдання працівників притулку – налагодити зв'язок між місцевими та тваринами. Слонів вони намагаються одомашнити та навчають не боятися людей. За 30 років свого існування в притулку побували майже 700 слонів. Більшість із них після реабілітації переселили на безпечні території в джунглях. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер». Приємного та бадьорого вам дня. Зустрінемося о 9:00. Підсумуємо ранок понеділка.